Сьогодні, 26 січня, ворог укотре здійснив масований ракетний обстріл України. На жаль, є поранені та загиблі. Це може бути своєрідною відповіддю РФ на допомогу, яку нещодавно затвердили очільники наших дружніх країн, зазначив у публікації на сторінці Facebook голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. На потужну підтримку України всім демократичним світом ворог відповідає масованим ракетним обстрілом. Хоча логіки у тих, хто скоює черговий злочин, шукати марно. Це просто агонія нелюдів та терористів. Віримо у ППО та наші ЗСУ. Загалом наша протиповітряна оборона збила 47 із 55 повітряних цілей. Напередодні ввечері РФ тероризувала українські населені пункти. Частина шахідів була знищена силами ППО. Однак уникнути пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури, на жаль, не вдалося. Всім, хто зараз стоїть на сторожі українського неба і збиває ворожі дрони та ракети, дякуємо. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України, відзначила силу та потужність українських воїнів, які нас боронять. Велику кампанію зі створення міжнародної танкової коаліції розпочали Німеччина та США задля допомоги Україні. Тому для нас була б дуже цінною підтримка Бельгії у питанні продажу легких танків, сказав Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, на зустрічі з надзвичайним та повноважним послом Королівства Бельгія в Україні Петером Ван де Велде. Спікер укотре закликав бельгійських колег долучитися до коаліції світових держав на допомогу Україні. Принагідно, він подякував народові, владі країни за постійну підтримку нашої країни в боротьбі з російським агресором, зокрема, надання через фонд НАТО 8 мільйонів євро для ЗСУ, прихисток українців. Руслан Стефанчук запросив Бельгію до реалізації важливої ініціативи – формули миру Володимира Зеленського, а також сприяти поступу України у НАТО та ЄС. І, звичайно, будь-яка війна не може бути виграна без панування принципу справедливості. І тому для нас дуже важливим є напрацювання міжнародного механізму притягнення Російської Федерації до відповідальності за злочини, які вона вчинила в Україні, а також запрошую всі цивілізовані країни долучитися до плану відбудови України після нашої спільної перемоги. Зі свого боку, Петер Ван де Велде запевнив керівника українського парламенту, що Бельгія буде з Україною до завершення цієї жорстокої війни. Беззупинно допомагатиме у військовій, фінансовій, енергетичній сферах в ухваленні важливих політичних рішень. Дякую за діалог європарламентарям. Перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко прокоментував участь української делегації у дискусії в рамках United for Ukraine, що відбулася в Європейському парламенті в рамках візиту до Бельгії. United for Ukraine – одна з дієвих платформ, де Україна може відстоювати та говорити про свої потреби на полі бою. Це стосується не лише озброєння, а й економічного, енергетичного фронтів, де ми також боремося. Корнієнко висловив вдячність колегам з Європи за важливі для України рішення та підтримку наших ініціатив. Він висловив сподівання на подальшу конструктивну співпрацю. Українська делегація готується до наступної 146-ї сесії Міжпарламентського союзу, що відбудеться у березні в Бахрейні. На цьому наголосив перший віцеспікер Олександр Корнієнко під час розмови з президентом геополітичної групи 12+ з Міжпарламентського союзу Андрісом Гіфроєм у Брюсселі. Головна мета українських парламентарів – привертати і надалі увагу країн глобального півдня, Африки, Азії і Латинської Америки до проблем держави, зауважив Корнієнко. За його словами, народні депутати на весняній асамблеї Міжпарламентського союзу планують провести спеціальний івент щодо розмінування українських територій. Із ворогом треба боротися на всіх фронтах, як на полі бою, так і на міжнародній арені. Будемо продовжувати боротьбу і обов'язково переможемо Росію і в Міжпарламентському союзі, і у світі. Росія буде країною-вигнанцем. Бельгія повинна підтримати санкції на експорт російських діамантів, переконана голова парламентського комітету з питань бюджету. З такою пропозицією Роксолана Підласа звернулася до голови Палати представників Бельгії та депутатів парламенту. І не випадково. Місто Антверпен є найбільшим світовим хабом з торгівлі діамантами. Водночас експорт дорогоцінного каміння приносить Росії щороку понад 4 мільярдів доларів прибутку. Натомість санкції ЄС і досі не накладені на одну з найбільших державно-муніципальних компаній РФ. І не в останню чергу через позицію Бельгії, вважає Підласа. Щоправда, ситуація має все-таки змінитися. У бельгійському парламенті вже зареєстровано законопроєкт про конфіскацію російських активів.
Українська сторона чекає на його якнайшвидше ухвалення, наголошує Роксолана Підласа. Ми чекали санкції на експорт російських діамантів в 9-му пакеті санкцій ЄС і наполягатимемо на включенні їх в 10-й пакет. Сподіваємося, що Європарламент Бельгії проведе дискусії на цю тему і спонукатиме уряд Бельгії знайти можливість підтримати цю частину санкційного пакету. Росія відповідатиме за окупацію Донбасу та злочини, починаючи з 2014 року. Європейський суд із прав людини визнав, що РФ окупувала частину Донбасу з 11 травня 2014 року. Йдеться про масові порушення прав людей на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей, викрадення та спроби незаконного вивезення до РФ дітей-сиріт у 2014 році. Збиття літака рейсу MH17, зауважив голова парламентського комітету з питань правової політики Денис Маслов. Це рішення ЄСПЛ стане аргументом і для інших судових процесів і допоможе притягнути РФ до відповідальності. Кожен російський злочин повинен бути доведений, а винні понести покарання. Правда і справедливість переможе. За словами Маслова, суд визнав прийнятність справи щодо контролю Росії на Донбасі на момент 2014 року. Також ЄСПЛ перейде до розгляду справи «Україна та Нідерланди проти Росії», по суті, у справі збиття літака рейсу MH17. Усі бажаючі стати громадянами України складатимуть іспит із української мови на знання основ Конституції та історії України. Необхідний рівень володіння державною мовою визначатиме Національна комісія зі стандартів державної мови. Відповідні новації пропонуються законопроєктом, який Комітет з питань прав людини рекомендував Верховній Раді ухвалити в другому читанні. Тож правила стосуватимуться і тих, хто має визначні заслуги перед Україною або прийняття яких до громадянства України становить державний інтерес, а також військовослужбовці, що проходять службу за контрактом у Збройних силах України та мають державні нагороди. Іспити для них можуть відтермінувати на період до 2 років. Водночас проєкт закону передбачає ймовірну втрату громадянства України у разі невиконання зобов'язань із складання іспитів та уточнює умови набуття громадянства дітей та осіб, які мають вади здоров'я. 56% українців довіряють парламенту як інституції. 40% опитаних вважають роботу Верховної Ради прозорою. Такі основні результати соціологічного дослідження проведені Міжнародним республіканським інститутом в межах програми USAID Рада. На сайті Ради їх прокоментувала віце-спікер Олена Кондратюк. За її словами, найвищий рівень довіри серед молоді віком від 18 до 24 років – це 89%. І такий результат соцопитування є особливо цінним для нинішніх політиків. Загалом це результат злагодженої та відповідальної роботи парламенту в умовах воєнного стану, наголосила політик. Серед головних чинників зростання суспільних симпатій до Верховної Ради – успішний тест на інституційну стійкість та відповідальність парламенту перед країною і суспільством у перші дні масштабного російського вторгнення. Тоді народні депутати не розбіглися, як на це сподівався ворог, а виконали одну з безпекових функцій – оперативно схвалили указ президента України про запровадження воєнного стану. Ставлю на голосування для прийняття в цілому закону України про введення воєнного стану в Україні. Прошу народних депутатів голосувати. За 300 рішення прийнято. Довіру суспільства викликала і злагоджена робота депутатів у сесійній залі протягом воєнного стану. Було ухвалено десятки необхідних країні законів, зміни до держбюджету, документи на підтримку Збройних сил України. Для мене, як віце-спікерки, яка є послідовною прихильницею цінностей парламентаризму, відкритості, підзвітності та ініціаторки проєкту «Відкрита Рада», саме довіра громадян до парламенту була і залишається визначальним показником оцінки нашої діяльності, а не просто кількість прийнятих законів чи постанов. Відродження парламентської дипломатії – нова і важлива роль українських парламентарів на міжнародній арені. Це, зокрема, адвокація надання Україні кандидатства на членство ЄС, санкції проти Росії, постачання зброї, розвиток парламентського виміру міжнародної Кримської платформи, робота депутатських делегацій у ПАРЄ та Парламентській асамблеї НАТО, інших парламентських асамблеях.
Активність Ради у соціальних мережах, а відтак зростання аудиторії парламенту – все це складові успіху українського парламенту. Парламент завжди був відкритим для суспільства, тому що парламент – це є народний дім. І ми повинні розуміти, що діяльність парламента, вона повинна бути відкритою, значить підзвітною суспільству. І ми готові до цього, але ми усвідомлюємо, що ми маємо зараз діяти на питаннях балансу національної безпеки і питання суспільного інтересу. Тому мені здається, що от поки нам це вдається. Головне завдання зараз – втримати цей високий рівень довіри громадян до законодавчого органу країни.